Привіт, уважаемі колеги. Сьогодні наконец-то в мене вихідний. Сразу, як появляється время, і не зорієнтуюся, з чого почати, чим зайнятися і вообще що делать. Ну, є у мене мисля. Опять ми біля жовтого зустрічаємося. Бачите, який странний дощ у нас пройшов. От. Таке все риже, якісь глині. Непонятно, з чим це зв'язано. Займемося зараз переключателем роботи отопителя, тобто печки. У мене з ним з самого початку проблеми, там якісь налади. Ну, там далі, мабуть, сидіння заднє поставимо. Тут уже колеги мені пообіцяли нове сидіння підігнати. Подивимося, що воно буде. Задній ряд він який там нестандартний. Переробляти його треба сильно. Може бути, дійсно краще поставити рідне. Щоб добратися до переключателя, потрібно зняти оцю от пластину. Для цього потрібно зняти ручки. Ой. Я, кажуть, знаю, як воно знімається. От тут ось воно фіксується знизу. Так, ручка номер 2. Не хоче просто так. Ну, треба примінити трошки сили. Знімемо ручки, а потім треба її підковернути. Щоб зняти цю штуку, потрібно так от ставити отвертку, акуратненько його подівати. Тому що там є такий пальчик, вставляється плотно. Тут буде інтересніше. Тут потрібно підлізти, але магнітола мішає. Ну нічого, зараз щось придумаємо. Зря тільки камеру виключив. Знімається воно доволі легко. Кстати, тут от обнаружена лампочка на підсвітку. Чи б знайти розйом на підсвітку, було б взагалі отлично. Оця штука, желательно, щоб ночі світилася. Пользуясь случаем, шукаю провода для підсвітки. Оце щось незадіяне знайшлося. Ну то ладно. Є такий переключатель, колись мені колега підігнав. Попробуємо його примінити. Мій старий переключатель вже не вращається. Все, йому кранти. Значить, будемо пробувати ставити цей. По присоєдненні, вроді, навіть воно. Номер. Так, не туди показую, як сюди. 171 959 511. Во, тут плюс. Тут перше положення, тут друге, тут третє. Зараз попробуємо це діло підключити. Обнаружена така, не побоюсь того слова, порнографія. Якийсь ужас. Видно, тут отвалилося, паять було в лінь. Добавили такий хвостик. Ну, хвостики ці мені не нравляться. Зараз знайду якусь таку мамку, припаяю її. Буде класно. Вот, так от я це все діло переставив. Правда, два штиря, тобто два роз'єма мамки, нужно було перепаювати. Цей плюсовий по питанню і оцей на третє положення. То, що грілося, видно, що от грілося воно. А старого переключателя, на ньому навіть обозначені нема взагалі. Він одламався, вивод. Ай-яй-яй. А медь доволі свіжа. Тобто він, похоже, з нового діла. Недавно мінявся. Ну, бракований. А тепер зараз попробуємо цю штуку іспитати. Для цього я ставив предохранитель. Ось він. Оця десяточка, я його витягував, тому що в мене постійно робив переключатель. Ага, це значить це зажигання включити. Угу, угу. Нічого не крутиться. Так, а ну-ка. Камера полеже. Чик. Чик. Ага. Ага. Так. Работає. Кстати, тільки що згорів предохранитель. Той, що я ставив на десятку. Ну, 10 мало. Поставив двадцяточку. На третьому положенні воно таке згоріло. Кстати, якщо не доворачувати ключ положення зажигання, то вже включається X-контакт. А включений X-контакт, це значить, вже буде працювати печка. Ось так от. Кстати, в цьому роз'ємі дійсно оце оказалися два коричневих провода маса. І оце якийсь біло-голубий чи голубо-білий з полоскою. Це габарит, точніше якась підсвітка. І прикол в тому, що ця штука зав'язана ще й з реостатом, з регулятором яркості. Значить, то воно і є. Тепер треба придумати сюди якийсь світодіод і організувати підсвітку. Поки стається відкритим питання підсвітки у тієї таблички з переключателями. Рішив зайнятися
роликом. Тут ролика ніякого не було, є тільки такий от подшипник. Треба якось обіграти ситуацію, зробити якесь чи то колечко, чи ролик, непонятно що. Для того, щоб приподняти. Тому що воно оце оттреться, по цій от пластині. Звісно, рано чи пізно воно перетреться і поламається. І закривати, в принципі, тяжело. Треба щось рішати. Отакий от тут ролик, вірніше, підшипник, ролика самого немає. Тут повинна бути, точніше, є проточка, кольцечко. Кольцечко повинно бути, але його нема. Задача його потрібно здерти. Підняти наверх. Хтось по ньому лупив, розкарновував. Видно, щоб воно не знімалося. Так, колега, хто тут казав, що давно токарки не було? А от вона і токарка. Зараз будемо робити ролик для здвижної дверки. Красиво, правда? Печалька. Все було класно, і там всередині розточив, зробив таку ступеньку на вході по десяточці на сторону. Отут от ділав таку фасочку з цієї сторони, ну і запоров, в общем, повів супорт в праву сторону, таке от зробив, такий от ужас. Ну ладно, попробуємо, як воно буде ходити. Недовольний, дуже недовольний, коли так от на самому останньому моменті робиш брак. Ну нічого, варіантів небагато, зараз відрізаємо, а там тоді дивимося, що з того діла виходить. І то вийшов такий ролик, ширина 10 мм, внутрішній діаметр 10,5 мм, тут от розточка глибиною 8 мм, діаметр 19,0 мм, там мінус сотка. Отут от маленька є ступенечка при вході на пару міліметрів на десятку на сторону. Бідно до болі в задниці. Отак от запороти. Просто заїзд такий от лютий. Ну, будемо пробувати. Подивимося, як ходитиме. В случай що, поміняю, поставлю з другої попитки. Може бути, вийде краще. В принципі, натяг на вході не такий вже великий. Оп, все. Воно вже на місці. Все, головку на базу. Вот оно. Получилось. Тепер будемо дивитися, як воно буде ходити. Зачем тут отака ступенька? Та це для того, щоб цей ролик ні в якому разі не з'їхав. Сюди він не з'їде, то що він упреться. І туди він не з'їде, то що упреться. В общем, надіваємо підшипник, фіксуємо стопорним колечком. В общем, згорем пополам туди колечко зарядилось. Та ви знаєте, породісто все класно. Якщо б ще не ця подлость, ось трохи грязі, це я пробував ставити. Наружний діаметр 28, саме воно. Тридцятка туди не влазив. Кстати, можна було попробувати туди підшипник поставити. 6-3-0. Він би надівся на виступ там 10, сюди б зробив би грибочок. І сам би підшипник, може бути, і проканав би. Правда, в нього наружний 26. Ну ладно, треба 28. Тепер... Зараз я здираю оцей підшипник і надіваю новенький. Також його зафіксуємо колечком. Во, є таке діло.
Так, кстати, цей великий подшипник, це 609-й подшипник. А дай Бог пам'яті, маленький був 607-й. А тепер розкажу, що случилось далі. Поставив я цю штуку, вон вона, кинувся закривати двері. Двері почали клинити. І отут от злетіло з роліка очередний раз. Прийшлося зняти пластину оцю. Ось вона стоїть. Знімається вона легко і просто, знаю, всі пусоводи знають. Ось один саморіз, вон другий саморіз. То, що тут злетіло з роліка. А чого злетіло? Це дуже просто. Грязь. Багато грязі. Ось тут, на рельсі. Оцю всю грязь нужно вичистити, бо воно по ньому не їде. Хоч ти трісне, не їде. А тепер доработка. Поскольку у мене там є та лижа знизу, там варена пластина 2-мм, звісно, ролик не влазить, що воно туго ходить. І я придумав отакий от спосіб. Держу, щоб, виходить, горизонт був по цій пластині. І роблю, щоб на ролікові вийшла така фасочка. Несколько колхозна, но довольно ефективно. В конечном итоге оказалось, что действительно ролик должен быть бочкообразный. Иначе він гад не влазит в своє место и двери підклинюють. В итоге получилось якось так. Ну, закрилось, в принципе. Открывается, а тут трошки підклинює. Видно рельс. Коли тут наварювалася пластина, щось пішло не по плану, і воно там якось, видно, гуляє. То лі висота, то лі ширина. Ну, як-то так. Продовження історії. Сьогодні був в автомагазині, купив отакий от розйомчик. Зачем я купив? Хай буде в запас. Безцокольні лампочки купив там по 8 гривень, тобто по 30 центів. Ось вона теж. Також купив і світодіодну версію. Ну, світе, в принципі, дуже недурно. Який прикол? Та прикол в тому, що я ж той розйом думав його викусити. Я його таки викусив. А потім почав розбиратися, витягую провода, а тут, оказується, от воно як. То, похоже, розйом був, по всій відомості, на прикурюватель. Бо там ще красний провод он був. Ай. Да. Він був красний, плавився. Наверное, це був прикурюватель. Оце був мінус двойний, а це підсвітка. Ну, я думаю, да. Ладно, що зроблено, те зроблено. Вже сюди припані такі маленькі розйомчики. А потім витягую, а тут от є ще одна маса. Ще одна підсвітка. Так, ну що, зараз це все діло будемо соєдиняти. Питатися укладувати так, щоб його не вкусило. І ставити на місце. Должно вийти щось таке. О, бам. Якось провода треба вложити, щоб їх тут не вкусило. Та ручка мені щось вона взагалі не нравилася. Сильно велика. Я вирішив зайнятися лютим колхозингом. Така от оська. Вона мені досталася від предыдущого владельця. Я її на станкові трошки обточив. Тут ось краї. І тепер вона волшебним образом вставляється як-то так. І навіть клацає. В пепельниці знайдена така от ручечка. І вона мені реально подобається. Того, що можна настроїти, щоб це було якраз перше, друге, третє. І щось мені так і підказує, що це воно так і є. Що так воно і должно бути. Ну, возможно, я не прав. Тим не менее, ця ручечка тут і останеться. В общем, такі ділішки на самом деле дуже відвлікають от такі маленькі геморройні задачі по типу тієї ручки переключалки. Ну та що, нічого не зробиш, будемо потрошечку займатися. Да, страшненько по колхозному, але тим не менее буде все нормально. На цьому все. Спасибо всім за внимание. Зустрінемося на каналі. Фу, це далеко не кінець, і це ще тільки начало.